Вакцина Pfizer вже на під'їзді. В Одесу повинні доставити більше 4000 доз. Проте вакцинуватися американською вакциною зможуть не всі бажаючі. Партія, яка поступить до України, буде орієнтована лише на будинки для похилих людей та працівників цих установ. Чиновники кажуть, що крім Pfizer до нашої країни прямує і AstraZeneca. Проте соціальне опитування, яке проводили серед медичних працівників, довело, що більшість згодні вакцинуватися лише конкретною вакциною. 21 января мы собирали под Pfizer количество желающих. И количество желающих, которых мы спрашивали под Pfizer, сотрудников, на порядок больше было. Когда мы повторно 5 февраля начали собирать информацию уже под AstraZeneca, желающих на порядок меньше стало. Данная вакцина, которая заходит и сертифицированная партия, она предназначена сугубо под одну целевую группу. Это дома-интернаты, закрытые для похилого віку, те, кто там проживает и те, кто там работает. Точка. Втім, не дивлячись на прискорення вакцинальної кампанії, Одещина продовжує триматися в лідерах антирейтингу по кількості захворюваності та смертності від COVID-19 по Україні. Крім того, головний санітарний лікар Віктор Ляшко на онлайн-засіданні з питань охорони здоров'я заявив, що не задоволений ситуацією, яка склалася в нашому регіоні. Тому у найближчий час в обласному департаменті охорони здоров'я чекають перевірки з Києва та не виключають посилення карантинних вимог в нашому регіоні. Ми не підтримуємо карантин. Наші маски, крім журналістів, мабуть, і директора департаменту, маски ні для кого не існували. 20-й рік. Я дочекалась вакцинації і отримала цю вакцинацію. Почуваю себе дуже добре і вдячна тому, що я все ж таки ходила в масках і дотрималась карантин під ситуацією, яка в нас на даний час вже нас завела в тупік. Ми на другому місці після міста Львова. Місто Львів 1668 і місто Одеса 1668 за добу.